Слава Україні, пані та панове, триває наш проєкт проти англізм. На жаль, новоанглізмів у нашій мові недоречних зараз стільки, що нам, напевно, було б варто зустрічатися не щопонеділка, а щодня. Але пересичувати інформацію я вас також не маю наміру, хоч пересичена сама англізмами сповна. Отже, абсолютно нещодавно заходжу у Google і бачу, що Google, пошукова система, взяла собі за заставку картину Катерини Білокур з нагоди 120-літнього ювілею. Мене це дуже потішило. Звісно, це прекрасно, що у такий спосіб творчість геніальної українки популяризована. Але усі мої позитивні емоції відразу ж були затьмарені тим, коли я прочитала на якомусь носії, називати його не буду, інформацію ось таку. Google відзначив 120-річчя з дня народження української художниці Катерини Білокур святковим дудлом. Я спочатку подумала дурдомом. Потім, коли вчиталася, то зрозуміла, що якийсь дивогляд дудлом. То що ж таке дудл? І якої мери недолугі писаки, які уповноважені забруднювати наш інформаційний простір, вживають у цю лексичну одиницю, яка не має ані найменшого стосунку до української мови. Я думаю, що навіть не філологам була б цікава передусім історія цього слова, тому що історія цього слова – це відповідь на запитання обґрунтована і глибока. Отже, це слово «дудл», яке вжила якась писака чи якесь писака, сягає свого історичного розвитку ще 17 століття. Спочатку це слово, сягаючи 17 століття, вживали як іменник, і цей іменник мав унікальне значення, що не має жодного стосунку до картини, до картинки, до зображення і до заставки. Означало це слово «дурень». А пізніше, як дієслово, це слово почало означати «обдурити». І звідки ж воно прийшло? Прийшло воно з нижньонімецької. У німецькій воно звучало «дудлтоф» чи «дудлтоп». Простак буквально означало. З німецької воно поширилося на інші мови і так приблудило до англійської мови, яка через меншовартісність недоукраїнців проникає в українську, колосально її засмічуючи, тому що українська має свої відповідники на означувані поняття. Отже, що ж це слово ще означає в англійській мові, у відкритому, так званому загальнонародному англійсько-українському словникові? Ми ж так любимо бавитися в демократію, правда? Загальнонародна лексика. Отже, що ми там читаємо? Ми читаємо, що дудл яко вербум, тобто яко дієслово, означає щось несвідомо малювати, малювати карлючки якісь, писати карлючками, писати щось недбало. Оце творчість Катерини Білокур передано через оце слово. Друге значення – бавитись дурницею, чимось пустим. Третє значення – піддурювати, обдурювати, дурити, підманювати, обшахровувати. Тобто це значення, яке сягає етимона – первісної історії цього слова. Далі, та хто ж такі ці дудли? Це мазюки, це карлючки, це закарлючки, це писульки-кривульки, це черкання, це несвідомі малюнки. І зрештою, фантастичне, архаїчне. Це бевсь, балабан, дурнило, бовдур, лобур, штурпак, надовбень, ледар, дармобит, байдач. Шановне товариство, то чи треба таким способом передавати інформацію, що Google взяв собі на заставку малюнок Катерини Білокур?
Якщо хочемо себе принизити, то уживаємо чужих слів, не знаючи їхньої історії і не знаючи їхнього первісного значення. Вибачте, але це ще не все. Бо в американському варіанті англійської мови «дудл» означає, перепрошую, ще й чоловічий орган. І ще й навколо цього весела пісенька американська з'явилася. Тому будьте уважні, не висміюйте самі себе, не дудліть, а малюйте. Може навіть і так, як Катерина Білокур. До зустрічі наступного разу у нашому «Проти англізмі».